В цьому ролику обговоримо, що ж ми маємо з податками станом на кінець літа, які пільги залишилися, а яких пільг вже немає. Крім того, маємо таку тенденцію, що, скоріш за все, податки будуть збільшуватися, оскільки грошей не вистачає, а ті податкові пільги, які були введені спочатку, держава вважає помилковими і їх потрібно компенсувати. Одним словом, про все по порядку розказую у цьому ролику. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Почнемо із сухих цифр для того, щоб розуміти, що взагалі відбувається. За липень 2022 року Україна потратила 175 мільярдів гривень. В більшій мірі ці кошти були використані для ведення воєнних дій проти збройної агресії. І, звичайно, що в певній мірі їх використовували для виплати пенсій чи інших соціальних виплат, для виплати зарплати чиновникам і частково для отримання державного апарату. Відповідно, якщо держава потратила 175 мільярдів гривень, вона десь ці гроші має отримати. 86 мільярдів гривень вдалося зібрати завдяки сплаті податків бізнесу. На 22,5 мільярди купили військові облігації в більшості громадяни України і частково іноземці. 27,5 мільярдів гривень надрукував Національний банк України. Це було зроблено різними способами. Одним словом, внаслідок цього друку гривня знецінюється, курс долара падає і, відповідно, наші доходи знецінюються. Ну і, крім того, не хватало 39 мільярдів гривень, які нам вдалось залучити як державі зовнішню допомогу від наших західних партнерів. І внаслідок цього вдалось зібрати ці 175 мільярдів гривень для того, щоб здійснити витрати. Але, знову ж таки, ця допомога, яка нам надається, вона теж, в принципі, в більшості поворотна і потрібно її буде в майбутньому повертати навіть з відсотками. Що нам взагалі кажуть ці цифри? В першу чергу, це те, що грошей не вистачає, а якщо їх не вистачає, то потрібно шукати, де заробити. В першу чергу держава шукає заробити в зв'язку з тим, що стягує більше податків. Якщо ми не будемо платити ці податки, гроші будуть друкувати. Якщо гроші будуть друкувати, гривня буде знецінюватися, курс долара буде рости. Це максимально просте, банальне пояснення. Тому фундаментальним розумінням в питанні податків має бути те, що ті податки, що є, треба платити, і в майбутньому, скоріш за все, податки будуть збільшувати, щоб можна було більше зібрати грошей. Якраз для того, щоб збирати більше податків і держава могла давити на бізнес, який порушує, вже з початку серпня дозволяється податківцям накладати штрафи та пеню за те, що бізнес сплачує податки невчасно або сплачує його в неповному розмірі. Так само, якщо ви не здали звіт, забули його здати або здали його помилково, за це теж будуть штрафні санкції і вже зараз якісь виправляти помилки або подавати старі звіти, про які ви забули, без штрафів неможливо. Більше того, також і Держпраці, крім податкової, включається в роботу, і з 19 липня починаються перевірки Держпраці, вони можуть перевіряти неофіційно оформлених працівників, а також процедуру звільнення працівників. Для цього достатньо просто вашому працівнику незадоволеному подати заяву в Держпрацю, або, наприклад, органам місцевого самоврядування подати заяву в Держпрацю, і в зв'язку з цим вона зможе вийти на перевірку. Крім того, вже почали діяти нові трудові закони, оскільки їх підписав президент, і вони, в принципі, набувають чинності. Про перевірки Держпраці і нові трудові закони я розповідав в іншому ролику. Запрошую вас його переглянути за посиланням в підкасті. Там багато корисної інформації для вас. Незважаючи на те, що, в принципі, грошей не вистачає, для ФОПів на першій та другій групі досі залишаються пільги по сплаті єдиного податку та ЄСВ за самих себе. Тобто, якщо у вас є ФОП на першій та другій групі, ви і далі, навіть якщо маєте доходи, повноправно можете не платити жодних податків, за це не буде ні штрафу, ні пені. Але якщо ви на третій групі, то податки, звичайно, що в вигляді єдиного податку потрібно платити. Якщо ви на четвертій групі, теж податки в вигляді єдиного податку треба платити. І якщо у вас є наймані працівники, то всі податки за найману працю потрібно платити. Це ПДФО, військовий збір і ЄСВ. Так само і звіти за найманих працівників потрібно здавати. Якщо ви не заплатили якийсь податок або не здали звіт, за це буде штраф і пеня. По суті, по всіх інших податках, крім оцих пільг для ФОПів на першій та другій групі, інакших пільг не залишилось. ПДВ, акциз, податок на прибуток, будь-які інші податки треба платити вчасно, а якщо не заплатили, нарахують штраф і пеню. До речі, так само повернули податки, як ви знаєте, на імпорт.
автомобілі, товари, всі потрібно розмитнювати і сплачувати митні платежі. І, до речі, вже ведеться дискусія про те, щоб ввести додатковий збір з валютообмінних операцій. Тобто, коли ви як бізнес куплятимете валюту, за це потрібно буде додатково платити 10%. Наприклад, якщо ви хочете за кордоном купити товар, якесь обладнання, запчастини, вам потрібно отримати валюту, тобто гривню обміняти на валюту, щоб заплатити своєму іноземному постачальнику. Відповідно, за це потрібно буде платити 10%. Насправді, коли про це почали говорити, як завжди, звичайно, що піднялася шкала критики, і вона є, зрештою, правомірною, оскільки, власне, в процесі дискусій і народжується істина, я думаю, що все ж таки такий збір введуть, але він буде в певній мірі обмежений, можливо, не 10%, а трішки нижче, або, можливо, не на всі категорії товарів. При валютообмінних операціях потрібно буде платити цей збір, тому до цього теж треба готуватися всім імпортерам, ті, хто імпортують товар, а також потрібно готуватися всім виробництвам, які закупляють обладнання та запчастини до обладнання, що, скоріш за все, це буде дорожче. До речі, в Верховній Раді нарешті зареєстрували законопроект, який має скасувати податок на повітря. Що я маю на увазі? Насправді, станом на зараз, як ви знаєте, багато нерухомості, на жаль, знищено через військову агресію. Відповідно, та нерухомість, яка знищена, поки що за неї все одно в більшій мірі нараховується податок на нерухомість. Тепер зареєстровано законопроект в Верховній Раді, який буде дозволяти не платити податок на нерухомість з того місяця, в якому у вас було знищено нерухоме майно. І якраз документом, який буде підтверджувати знищення нерухомого майна, буде акт обстеження поліції або органів надзвичайної ситуації. Відповідно, якщо ви маєте такий акт, то податок на нерухоме майно зможете не платити з місяця, коли у вас було знищене це майно. Причому, якщо у вас це майно було знищене, наприклад, в середині року, то за ту половину року, поки у вас це майно було, все одно податок нарахують. До речі, також мушу сказати і пару слів про РРО, а також ПРРО. Ми всі добре знаємо, що в законі про РРО є пункт 12, в прикінцевих положеннях, який нам говорить про те, що штрафні санкції за порушення правил закону про РРО під час дії воєнного стану не застосовуються, а можуть бути застосовані тільки до тих, хто продає підакцизні товари. Багато скептиків серед вас говорять, що податківці після закінчення війни, після нашої перемоги, все одно будуть ходити і накладати ці штрафи, незалежно від того, що така норма діяла. І от вам сюрприз, податківці випускають своє роз'яснення, зовсім свіже, в якому кажуть, що дійсно штрафні санкції можуть бути застосовані за весь період воєнного стану після закінчення воєнного стану, але це роз'яснення є загальним. І, знову ж таки, вони не враховують в ньому один невеличкий момент. Такі штрафні санкції можуть бути застосовані тільки до тих, хто продавав акцизні товари. Якщо ви не продавали акцизні товари, то, знову ж таки, закон деталізує, що до вас штрафні санкції застосовуватися не можуть. І я на 100% впевнений, що будь-який суд такий неправомірний штраф скасує. Тому, в принципі, можна почувати себе в безпеці. Тим не менше, не переключайтесь і зразу нажимайте на наступне відео, яке ви бачите на екрані. Впевнений, воно для вас буде корисним. Побачимось в наступному ролику.